Отож, вітаю всіх, хто саме зараз увімкнув телеканал «Аврос» і запрошуємо усіх чоловіків до чоловічої розмови, адже згодом в Луцьку вже 24 червня цього року на території замку Люберта відбудеться міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств. Отож, дізнаємося все про цей турнір і гості нашої студії, ті, хто, власне, будуть займатися проведенням цього турніру. Отож, Зінчук Андрій, головний тренер збірної команди Волинської області зі змішаних єдиноборств. Доброго вечора, пане Андрію. Та Кулаков Олександр, офіційний представник Ліги ММА у Волинській області, також президент Волинського клубу «Прайд». Раді вітати вас у нашій студії. Доброго Отож, вечора. Все правильно. Будемо мати 24 червня і вже згодом другий міжнародний турнір. Перший був минулого року. Що це за турнір? Хто туди приїде і які види спорту можуть бути об'єднані в цих змішаних єдиноборствах, які наші глядачі зможуть побачити на території Луцького замку? Я хотів би спочатку сказати, що взагалі цей вид спорту, який от ми з Андрієм пропагуємо і обрали для своїх вихованців, це змішані єдиноборства ММА, це є універсальний вид спорту, який підготовка, точніше сказати, з якого дає можливість успішно себе проявляти у змаганнях з абсолютно різних видів бойових мистецтв, як кікбоксинг, так і бразильське джиу-джитсу, бокс, вільна боротьба, рукопашний бій, бойове самбо. Ну, це, на мою думку, це універсальний вид спорту сьогодні, який дійсно об'єднує всі школи бойових мистецтв, все найкраще, то, що було зібрано, скажімо так, великим таким періодом тривалим часу від зародження бойових мистецтв. І сьогодні от ми живемо в такий час, коли ми маємо цей результат, оцю квінтесенцію, можна сказати, бойових мистецтв, і яка представлена в саме в змішаних єдиноборствах ММА. Отож, що ми будемо мати 24-го уже червня? Чи прийдуть, власне, представники усіх цих видів спорту, які ви назвали, на територію Луцького замку? І чи це будуть тільки лучани, волиняни? Чи хто до нас приїде, зрештою? Ну, взагалі, ідея турніру така, щоб представити наших талановитих волинських спортсменів. І ці спортсмени зійдуться у протистояннях із переважно іноземцями. Ми так старалися підібрати максимально, щоб от кожен, наприклад, луцький якийсь спортсмен мав змогу проявити себе у сутичці з іноземцем. Тому переважна більшість буде поєдинки з представниками різних країн, шести країн світу. Це Словаччина, Узбекистан, Азербайджан, Туреччина, Білорусь і Франція. Ну, одразу зустрічне запитання. Ви знаєте, ну, коли проводяться спортивні змагання, не дуже радо до нас ідуть представники з інших країн. Ну, все ж таки, період війни і решта якихось моментів. Як вам вдалося на другий міжнародний турнір закликати аж 6 країн представників? Ну, по-перше, це наше географічне розташування нашої області, на мою думку, досить вдале. І наша область взагалі може похизуватися перед іншими регіонами, тим, що в нас є зв'язок і з Білорусією, і з Польщею, і дуже просто до нас потрапити представникам з Європейського Союзу. Активно до нас приїжджають і представники азіатських країн, таких як там і Азербайджан, Туреччина, Узбекистан. Цього року вдалося також налагодити співпрацю. Я вважаю, що люди, які мають доступ до інтернету, які цікавляться суспільним життям, і не тільки в межах своєї країни, але й таким світовим, то вони мають змогу вже нарешті скласти свою думку про нашу війну і промоніторити цю всю ситуацію. Насправді, війна на сьогоднішній день триває в досить вузькій локації, на мою думку. І чому ті спортсмени, які хочуть показати себе, проявити, мають страждати через якісь там, якби, заганжовані політичні там переконання чи те, що там нам нав'язується по телебаченню, по багатьох каналах. Я вважаю, що завдяки цьому маємо можливість проявляти і себе, і наших хлопців, і наше місто в кінці. Знаємо, що пан Андрій, власне, буде займатися підготовкою спортсменів, тобто фактично такої збірної нашої Волинської області. Що ми можемо сказати про рівень, про досягнення цих наших юніорів, які будуть брати участь уже в октагоні на території Луцького замку? Ну, я скажу, там не тільки юніорів,
Там у нас і будуть дорослі хлопці битися, молодь і вже яким за 20. От. Ну, можна сказати, підготовка вже в нас йшла, вона ще рахуємо з вересня місяця, коли почався тренувально-учбовий процес. От. Були певні етапи зборів, певні турніри, чемпіонати України, Кубки України. Це ми все проходили поетапно. От. У нас базуються всі підготовчі збори не за рахунок, а по бойовому самбо і по ММА, куди ми їздимо по змаганням, яким більшість, збірною. Mm-hmm. От. Нас Федерація Волинської області по змішаним єдиноборствам об'єднала всіх, якби всі клуби Pride, Воїн, у нас їх є 5. Pride, Воїн, Гарда, Легіон і Підбуль. Всіх об'єднали, от ми робимо разом збори, проводимо, тренуємося, їздимо по змаганнях, як по дітям, юношам, юніорам, по молоді, по дорослим. От. Недавно у нас відбулися чемпіонати України, вже якби заключний такий процес тренувальний, який якби показав, як ми готувалися, що ми підготовили, як ми підготовили спортсменів. От. І ми, я вам скажу чесно, ми гарно підготовилися і до цього турніру. І зараз будуть далі нас збори проходити на базі Волинського боксерського клубу Олімпійського резерву, як кажуть, на Слуцькій естеті. От. В Праді так само будемо підготовки проводити. От. Зараз підготуємо, і, я думаю, переможемо. От, у нас є хороші хлопці, є призори України, і по бойовому самбо є у нас по дорослим Щегельський, от, з Прайда тренірується. Шрамко так само по бойовому самбо був в призах на Україні, по бойовому самбо. От. От зараз Україна пройшла, по молоді у нас по дорослим. Гарно виступили з воїна. Це в нас Султан Вілієв став срібним призером. Чемпіонат України з змішаних єдиноборств. Даниїл Шилофаст теж став срібним призером. От, у нас хлопці готові. Гарно так, що також виступив Лихач Артур, він з Легіона. Він теж виступав на цих чемпіонатах. Він поступився там в полуфіналі, поступився, не пам'ятаю кому, з Дніпропетровська, по-моєму. От. Гарно показав бій, і взагалі він гарно виступав. Тому ми зараз так проаналізували з Сашою, кого виставляти. От. В нас хороша команда, підготовлена. Аби, власне, побачити, що вже буде чекати наших лучан уже згодом 24 червня на території Луцького замку, ми маємо відео, яке відбувалося торік на території того ж Луцького замку, адже там відбувався перший міжнародний турнір. І ось як він проходив, ми зможемо прокоментувати разом із гостями нашої студії, паном Олександром і паном Андрієм. Отож, що ми бачимо? Величезна кількість людей, які мали можливість прийти до Луцького замку. Тобто всі від меншого до більшого могли прийти сюди. Ну, зрозуміло, були спонсори, які організовували це все дійство і допомагали вам в організації. Ну, ось. Так, бізнес-партнери досить вдало того року підключилися, допомогли і представники харчової промисловості. От ви можете бачити, які розташували свої місця для того, щоб обслуговувати людей, щоб не тільки можна було подивитися турнір, але й насолодитися якимись травами. А було дозволено, до речі, продавати пиво? Це безалкогольне. Дивіться, те, що ми бачили, ну, октагон був одразу біля, ну, фактично, в самому центрі, в серці нашого замку, так? Октагон наш, місцевий, чи орендуєте ви його? Так, це октагон спортивного клубу «Прайд». Нам вдалося його придбати ще раніше, і в ньому вже ми неодноразово проводили турніри. І в торгівельному центрі «Порт-Сіті», і на території замку Люберта. Гарні ці дівчата, які показували одяг, це, ну, таке доповнення, так, програми боїв? Так, це дівчата модельного агентства Марини Занюк, і вони наразі демонстрували одяг від «Едельвіки». Тобто, от фактично, такого масштабу дійство, ми скажемо лише, що 1500 квитків було продано минулого року, а взагалі відвідувачів було скільки, на вашу думку? Думаю, що понад 2000 було однозначно, тому що у нас спортивні спортсмени спортивних клубів, учасників, дуже багато таких партнерів, друзів, у нас було роздано запрошень маса.
безкоштовно, велика маса народу зайшла насправді, більше 500 чоловік. І ми, наприклад, є деяка частина квитків, які ми роздаємо, наприклад, з метою реклами якоїсь, або з метою того, щоб підтримати, наприклад, є категорію людей, які не мають змоги там потрапити на турнір. Взагалі, от цього року, якою буде тепер, знову ж таки, вхід, тобто яка схема, як потрапити туди, щоб всі, хто нас чують, чоловіки і всі, хто шанувальники спорту, могли вже одразу знати маршрут, де взяти квиток, де його або придбати, або отримати, як ви кажете, що ви себе рекламуватимете? Те, що я можу вам сказати на сьогоднішній день, це 100% можна буде придбати вхідний квиток при вході, власне, в замок Люберта. Не тобто готовий в касі? Зараз, да, не готовий там, зараз сказати, чи буде попередній якийсь продаж квитків. Взагалі, дуже багато питань з організації і таких моментів, які треба владнати сьогодні. І взагалі там ми ще не думали над тим, там як чим буде попередній продаж квитків. Однозначно, це буде в день турніру. Я думаю, там без проблем можна буде придбати квиток. Пане Андрію, до вас одразу запитання, тому що квитки зрозуміло, що трішки повернемося. Хлопці, в октагоні. Впізнаєте вже? Тут були наші. Наш Олексій Альбертадік, щоб переміг спортсмена з Азербайджану. Тобто всі, кого ми тут бачили, тобто це ті, кого ви називали? Чи там були прізвища? Ні. Тепер інші, ті, хто буде змагатися? Ще є інші зараз. Ми ж підготовку проводили. Там був на відео Олексій Бондаренко, до речі, чемпіон України серед дорослих змішаних єдиноборців, який також переміг спортсмена. Власне, теж бачимо бійців, якщо впізнаєте їх. Так, ось це у нас спортсмен. Наші? Волинські? Наш, зверху наш, але вже здається, на жаль. Тобто наш тоді програв того разу, так? Те, що ми бачили. У нас декілька було поєдинків, що наші спортсмени програли. Я вам так скажу, того року у нас не було таких зборів, такого планового підходу. Кожен клуб по-своєму якось виставляв спортсменів і не було такого комплексного підходу. Те, що всі волиняни разом спільно об'єдналися. Так, ми враховуючи ці всі недоліки і недопрацювання, тому що це психологічний фактор дуже серйозний, коли на тебе дивиться все місто і твої і рідні, близькі, і сусіди, і знайомі, дуже великий груз відповідальності. Може навіть сильніший спортсмен програти слабшому. Бачили таке фаєр-шоу, яке поєднувалося і на відео, і, мабуть, що так ішли суміжно бої разом з різними шоу-програмами. Чи буде цього року щось таке видовищне? Цього року буде дуже видовищно. Ми плануємо підсилити і світлове шоу зробити, досить яскраве, цікаве для відвідувачів. Будуть виступи сольних вокалістів, будуть інструментальні виступи досить цікаві. Говорили з нашими, мабуть, місцевими виконавцями, які зможуть бути. Я просто не пам'ятаю, як називається як прізвище артиста, але Мікаель його звати, він на клавішах часто виконує музику. Наскільки тоді оцей формат поєднання, коли ми бачимо чоловіків, які змагаються, часто це ж змішані єдиноборства, це викликає інколи емоції, такі, знаєте, сентиментальні навіть часом. Як може це поєднуватися з музикою? Чи цей формат поєднується і в світі теж? Взагалі, принцип організації такий. Ми цього року хочемо почати трошечки раніше, тому що того року ми почали по факту близько 8-ї вечора. І досить мало було часу людям для того, щоб насолодитися цим всім видовищем, прогулятися трошки, перекусити. Там тільки якась пауза, відразу велика черга біля харчовиків, і вони не встигають обслуговувати, люди не встигають щось придбати, і вже бігом треба бігти, бо знову бої. А цього року ми плануємо так зробити більш розмірено, щоб люди могли мати змогу насолодитися перше поєдинками. Наприклад, відбувся якийсь сектор там з 4 там поєдинків. Після цього якась пауза, розважальна програма, люди можуть за цей час походити, поїсти, подивитися, обговорити, якісь враженнями поділитися. Потім другий блок, наприклад, поєдинків. Там попередньо планується 16 поєдинків. Тобто ми розділимо на 4 блоки. Того року було 12. Так. 12 видовищних поєдинків, у 8 з яких перемогли бійці, власне, Волині. Це та статистика, яка йде за попередній рік. У перших 2 зійшлися юніори, а решта 10 зустрічей були рейтинговими, проводилися за правилами професійних змагань. Тобто мали 12, тепер будемо мати ще більше. 16, так. 16 поєдинків. Ви знаєте, зрештою, якщо згідно умов договору, ось це ви кажете, перекусити, з'їсти,
побігати, щось пройтися, спортивні змагання, алкоголь буде забороненим на території Луцького замку? Однозначно, алкоголю не буде цього року, це 100%. Того року ми ще могли піти на якісь поступки, от безалкогольне пиво. Да. Були пропозиції просто, що безалкогольне пиво, давайте хоча б будемо, або такі страви, там як шашлик, наприклад, чи там якісь страви такі до пива будуть реалізовуватися, а пива немає. А наш народ любить дуже пиво, як показує практика. Але зійшлися на тому, що давайте хоч безалкогольне будемо продавати, просто посмакувати. Щоби запросити всіх, хто, власне, збирається вже 24-го прийти на замок Люварта, власне, сьогодні гості нашої студії принесли промо-ролик вже з тими бійцями, які братимуть участь. Тож дивимося на екрани, запам'ятовуємо ці обличчя, аби згодом за них вболівати. Отож, 24 червня. Згодом. Не пропустіть, буде круто. Запрошую 24 червня всіх бажаючих прийти в замок Люварта. Буде гаряче. Запрошую всіх на міжнародний турнір Люпортуальна Ротова. Запрошую всіх 24 червня в замок Люварта. Обіцяємо показати видовищні поєдинки. Буде гаряче, приходь. Числа на міжнародний турнір змішаних єдиноборств Люб-Артварю. Приходьте, буде цікаво і дуже гарче. Ну ось ми, власне, побачили усіх цих гарячих хлопців, які закликали прийти 24 червня на, як то кажуть, на це видовищне дійство, яке буде на території замку Люберта. Отож, пане Андрію, хлопці, власне, не протитровані були, ми не знали, хто це є, вони всіх кликали. Що це за бійці? Якої вони вікової категорії? От дивіться, там починався нас, був, по-моєму, першим мудрик, так? Такий не за це геть юний хлопець був. А юний був, який почав говорити. То це мудрик. Мудрик був. Да, він це спрайда хлопець. Хороший хлопець, нього дуже хороша ударна техніка. От побачимо, як себе реалізує. Але були й старші. Були старші. Були так. Далі йшов Бухалюк. Йому 18 років виповнилось. Він їздив це на Україну, поступився там в сутичці, поступився чемпіоном, хто виграв. От, взагалі він підготовлений хлопець, такий старається дуже гарно на тренуваннях. Теж ми вирішили виставити, щоб себе реалізував, показав. На що він здатний? Ми подивилися, прорахували всі його мінуси, які були на Україні. Я думаю, виграє. Потім був там Столярчук, він тренер Столярук. Він тренер Легіону. От. Був Вілієв Султан, срібний призер України. От. Шелефас Данил теж срібний призер України. От. Потім Щегельський Артур, срібний призер України з бойового самбо. Загалом скільки волинян? Та, 16, мабуть, скільки 12 там получилось? Буде 12 буде Лучан і 2 з Ковеля. Тобто 14 чоловік з Волині, так? Але як тоді ви їх розділити, якщо у нас є 16 таких видовищних поєдинків? Ще 2 поєдинки залишається нам заповнити. Це будуть представники з Одеси. Наші також друзі, які часто приїжджають до нас і на навчально-тренувальні збори, і ми до них їздили на навчально-тренувальні збори.
Організувати такий захід – це не дешево в рамках того, що це потрібно і з замком домовитися, і усіх зібрати. Хто допомагає цього року вам в проведенні? Цього року ми звернулися у фонд Ігоря Палесі тільки разом із пропозицією стати генеральним партнером цього заходу і профінансувати, взяти на себе 60% згідно кошторису. І нам це все погодили. Дали, як то кажуть, зелене світло, сказали, хлопці, працюйте, бачимо, що є дійсно результат, є досягнення, спорт дійсно розвивається, хоча наш вид спорту не олімпійський, але я думаю, що багато олімпійських видів спорту можуть позаздрити популяризації, масштабності проведення заходів, навчально-тренувальних зборів, які от ми проводимо. От Андрій може якби розказати більш детально, от як були проведені навчально-тренувальні збори із залученням чемпіонів світу та професійних спортсменів. Тобто досить такий фактично майстер-клас найвищого рівня для тих наших бійців, які сьогодні тільки стають. Це не якби не майстер-клас, а це як би сказати навчання. Повноцінне навчання, і це тренувальний процес. От майстер-класу таки був би якби приготовлений день-два. Да, короткотривалі. Це такі два тижні. У нас останні будуть підготовки до України, до нас ми проводили на базі «Динамо», до нас приїжджали з «Барса» чемпіони світу по К1, і так само їх приїжджав тренер їхній Коржак Володимир, який підготовив дуже багато чемпіонів світу і призерів чемпіонату світу. Приїжджав до нас тренер збірної змішаних єдиноборств Дудочкін Олександр, проводив тренування. Ще раніше ми також проводили збори, то приїжджав до нас Горохов, то він тренер, був тренер збірної самбо. То він більше приїжджав, допомагав ставити в партері, підтягував боротьбу. Підготовлено нас постійно, якщо проводяться збори, то постійно приїжджають дуже висококваліфіковані тренери. Зірки, на яких може тренуватися і наші майбутні перемогти. І приїжджають зірки, вони приводять, кожен тренер приводить 2-3 з собою спортсмени, які були чемпіони світу, призери світу. Як приклад своїх досягнень. Ми маємо 5 хвилин до завершення ефіру, і зрештою, щоб всіх ще раз закликати, що буде цікавого. Як буде відбуватися, ми сьогодні маємо лише 5 червня, так? Як буде відбуватися ще така от шмат роботи, над яким ви будете працювати? Що цікавого буде? Тому що я, наприклад, згідно вашої програми, яка зазначена у вас на сторінці у Facebook, є і розіграш запрошень, і відкриті тренування, і круті промо-івенти в найбільших місцях Луцька, і багато інших сюрпризів. Отож, про що йдеться? Ось один із таких промо-івенти, я вважаю, було слід зазначити, це організація офіційної процедури зважування, стердаун називається. Це зараз робиться в світі в форматі шоу. Буде досить потужне світлове шоу, будуть виступи вокалістів, буде музичний супровід, буде дим, світло, це все. Воно буде досить круто дивитися, буде проходити в Ротонда, в клубі Ротонда. У нас в парку знаходиться клуб. Того ж дня чи напередодні? Це буде напередодні, це буде в суботу ввечері, якраз. Таке година пік, можна сказати, так що всіх запрошуємо, всіх чекаємо, буде дуже круто. І, до речі, вхід буде безкоштовний, кожен зможе прийти, подивитися, насолодитися, пофотографувати фаворита. За кого буде вболівати, так? Що таке, ми до початку нашого ефіру, зрозуміло, що для всіх жінок такий вислів був цікавим, це битва поглядів, що це таке? Битва поглядів – це, по суті, психологічний такий двобій, коли один спортсмен намагається своїм чітким поглядом подавити іншого вже до поєдинку, морально придавити, щоб той вже не був такий налаштований на перемогу, показати, що я все-таки сильніший. Це в суботу. Чоловічі такі собі дивоглядки. Це в суботу вони зможуть вже один одного так з'їсти своїми очима. Цього теж ви навчаєте? Перед тим налаштовуєте, що ти маєш вийти? Вони самі вже налаштовуються. Це вже в них повинно тут бути. Тобто вони вже погляд лева, якщо він є, знаєте, чи там тигра, чи вовка, з чим асоціювати, то якщо він є такий в людини всередині, то інша людина це відчуває. І вже, відповідно, розумієш, чим доведеться мати справу. Добре, битва поглядів зрозуміло, те, що це буде в парку, теж зрозуміло. Ось ці відкриті тренування, чи можна буде їх побачити десь на вулицях міста, просто неба нашим учням? У нас на цю неділю планується вже друге відкрите тренування.
на театральному майдані на 5-ту годину вечора. Це кожен зможе подивитися, як спортсмени готуються, в якій вони формі, сфотографуватися з ними, поспілкуватися якось. І ще одне буде промо-тренування заключне, це буде в наступну неділю. Це буде на вході в парк Лесі Українки. Це буде стояти октагон? Ні, це буде зона татамі, буде прес-фол стояти, зона фотографування. Можна буде з кожним бійцем сфотографуватися, взяти автограф. І вже собі брати за того, за кого ми говорили, так, щоб за ним вболівати. Ближче познайомитися, от пощупати, як то кажуть. Такі тренування для бійців – це експеримент, випробовування, чи вони готові до публіки? Тому що, як ви сказали, так, що публіка теж має свою роль, вона може навіть зіграти в мінус. Так, ви їх таким чином готуєте, щоб вони вже звикли? Тому ми їх і готуємо, да, ви на 100% праві. Щоб вони мали оцей контакт з людьми, вміли спілкуватися, комунікувати, якось обмінюватися враженнями. Тому що це за кордоном дуже така стала практика організації заходів в таких публічних місцях, в торгових центрах, на якихось площах, на відкритих майданчиках, щоб от кожна людина знала, що в нас в Луцьку є такі чемпіони. Не так, що, наприклад, ми з'їздили на змагання, в Фейсбуці, там, в Інстаграмі написали все добре, і дуже вузьке коло людей знає, що дійсно ці хлопці в нас такі є талановиті, які працюють в спортзалах по два тренування в день. А так, ми виводимо їх на широкий загал, щоб всі побачили, щоб кожна людина побачила, от якщо там мій сусід зміг, там, чи мій брат, то чому моя дитина там не зможе? І я його приведу на тренування, він теж буде такою зіркою, він теж себе проявить, теж на нього всі подивляться. Це такий вагомий, на мій погляд, такий важий для популяризації взагалі змішаних. Залучення дітей до спорту. Вони дивляться, вони намагаються бути на них схожі. Да. Забрати їх з вулиць, зрештою, так? Так? Так. Але тут вже зустрічне запитання, вже будемо скоро закінчувати, період війни, так? Цей момент для багатьох він є таким критичним, коли люди будуть бачити ці бої просто неба. Тобто тут теж такий момент. Як ви до нього ставитесь, як спортсмени? Так, я вважаю, що ми повинні бути готові захищатися. І ми повинні мати таку сильну націю, таку сильну молодь, яка займається спортом, яка веде активний спосіб життя. Ці спортсмени, вони не п'ють, не курять, не вживають ніяких наркотиків. Вони соблюдають спортивний режим. Це режим сну, режим харчування, тренування. Вони є прикладом для інших. Якщо він вдягнув футболку там свою якусь клубну, вийшов, на нього всі дивляться і всі хочуть бути в нього схожі. Це відповідальність. Не забувайте, що ми зустрічаємося на міжнародних аренах з ними, з росіянами. Ну, я рахую, нам треба виігрувати, а не прилаг. Щоб ми виігрували, ми повинні постійно тренуватися, проводити такі турніри, змагання, де ми набуваємо все більше і більше практики, досвіду. От. І можемо показати, що ми можемо дати фору будь-кому, правильно? Будь-кому, так. Що наші кордони можуть бути захищені, правильно? Ви знаєте, цією нотою, власне, ми завершуємо. Хочемо сказати, що до нас завітало двоє чоловіків до нашої студії. Це Зінчук Андрій, головний тренер збірної команди Волинської області зі змішаних єдиноборств, а також Кулаков Олександр, президент Волинського регіонального клубу бойових мистецтв «Прайд». Говорили, власне, про те, що вже 24 червня на території замку Люберта відбудеться другий міжнародний турнір з ММА. І тому хлопці запрошують усіх, власне, заходьте на їхню офіційну сторінку у Facebook, цікавтеся цими новинами. Так, є ваша сторінка. Правильно, всі люди можуть заходити і стежити. А вам щиро дякую за те, що ви на нас завітали. До зустрічі. Вам. І до зустрічі з замком. Аверсу, що постійно ви висвітлюєте спортивні події наші. Об'єктивно. Будемо надіятися, що ми зможемо показати і матеріал з цього замку Люберта, який вже буде 24 червня. Нагадаємо, це буде неділя. Не пропустіть. На все добре, не перемикайте і стежте за спортивними новинами і не тільки із життя міста і області.